На засідання Погоджувальної ради виносилося 27 питань, які попередньо розглядалися депутатами на засіданнях постійних профільних комісій. Депутати погодили винести на сесію ряд питань, у тому числі і питання про місцеві податки та збори. Депутатам також було озвучено листа Ради підприємців з цього приводу. Рада підприємців при виконкомі Пирятинської міської ради просить вас залишити ставку податків на 2019 рік та 2018 року. Розмір ставок податків у 2019 році і так буде значно більшим, адже розмір мінімальної заробітної плати з 1.1.2019 року згідно пропозиції уряду збільшиться. Відповідно до статистичних даних, у першому кварталі 2018 року зареєстровано 35 нових фізичних осіб підприємців, а скасували свою діяльність 43 ФОПи. Несприятливі економічні умови розвитку підприємства на території Пирятинської міської ради викликані об'єктивними та суб'єктивними причинами. Це перш за все занепад економічного розвитку в цілому в країні, збільшення цін на енергоносії, паливо та газ, без яких жодна діяльність та виробництво не в змозі утриматись на поверхні. Крім того, господарську діяльність останнім часом вноситься корективи погодно-кліматичні умови. Не потрібно прирівнювати ставки податків на таких місцях, як Прилуки та Лубни. Які будуть прийняті рішення по цим та іншим питанням, ми дізнаємося уже найближчим часом на 40-й сесії Пирятинської міської ради.